вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. На завершення реконструкції дамби Тернопільського ставу цього року виділили 12 мільйонів гривень. Соціальна їдальня у Тернополі щодня забезпечує гарячими обідами понад півсотні потребуючих. На гаражному розпродажі тернополяни купували вживаний одяг за зниженою ціною, обмінювались речами та отримували їх в подарунок. На завершення реконструкції дамби Тернопільського ставу цього року виділили 12 мільйонів гривень. З них 2 мільйони – кошти міської ради, 10 мільйонів гривень виділив Кабмін. За словами головного інженера управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Миколи Лесєва, ремонтні роботи розпочнуть, як тільки це дозволить погода. Триватимуть вони близько 3 місяців. За цей час планують відремонтувати шлюз та 180 метрів дороги і тротуари. На період ремонтних робіт частково перекриють автомобільний рух. Передбачається аналогічна технологія, яка була на проїзній частині в минулому році. Тобто ми робимо корито на 98 сантиметрів, ми робимо відповідну структуру дорожнього одягу, підсилюємо, робимо ресайклінг і 2 слої асфальту буде з одної сторони і з другої сторони. Дамбу будемо обов'язково перекривати. Загальну реконструкцію дамби завершать уже цього літа. На її ремонт за 3 роки виділили 30 мільйонів гривень. Осіб у Тернополі не спроможні себе прохарчувати. Про це повідомили в Тернопільському міському територіальному центрі надання соціальних послуг. Аби підтримати громадян, що потрапили у складні життєві обставини, відкрили благодійну їдальню, яка щодня забезпечує гарячими обідами понад півсотні потребуючих. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянин Ярослав Олександрович Дальк не може стримати сліз. Він втратив дружину та сина. Отож, сьогодні може розраховувати лише на підтримку небайдужих людей. Каже, що благодійна їдальня для нього – єдина можливість отримати гаряче харчування. Обслуговуванням задоволений. Я тут недавно, я тут тільки 5 днів. Але, говорю, добре. Відношення нормальне. Дають друге, дають перше, додому беру, бо не з'їдає. І каву дають, ну, добре дають. Нема. Ніяких, як би сказати, не маю права щось сказати погано. За словами директора Центру надання соціальних послуг Віталія Хоркавого, на харчування людей, які потрапили в складні життєві обставини, міська рада щороку виділяє певну кількість коштів. На діяльність благодійної столови в цьому році виділено 400 тисяч гривень. Оце з розрахунку йде десь близько 606 гривень в місяць на людину, тобто 30 гривень на цей обід для однієї людини. Ми фінансуємося з міської ради, тому ми ці послуги надаємо тільки тернополянам. Кожен день ми харчуємо близько 60 чоловік, які приходять до нас на гарячі обіди, це в робочі дні. Минулого року Тернопільський територіальний центр обслужив в благодійній столові приблизно 700 чоловік. Та як бажаючих є дуже багато, і щоб нікого не образити, ми їх міняємо. Та? Але 3 рази в місяць кожна людина вибирає собі, як їй краще, от вона тоді приходить по тих місяцях і харчується. Завідувач благодійної їдальні Любомира Сегеда майже 20 років обслуговує відвідувачів. Каже, щодня доводиться не тільки готувати і видавати обіди, а ще й бути психологом. Починали з 5-10 людей, тепер дійшли до 60. Люди надзвичайно тяжкі і складні, розумієте? Мусиш знати кожного, хто кого що болить, в того то, в того то, хто кого втратив. Ну, різні ситуації життєві є. І мусиш отак, бачили, прийшов, мусиш його підтримати, мусиш щось сказати, мусиш якось так, то словом, то таким. Ну і так стараємося працювати. Відвідувачі їдальні для своїх благодійників добрих слів не шкодують. Кажуть, тут вони мають змогу не тільки смачно поїсти, а й поспілкуватися. Дуже гарно, дуже приємно. Обслуговують, дуже смачно готують. Тут з деякими людьми познайомилась. Спілкування є вже, знаєте, так то вдома сама. Нікого немає, дітей немає, нікого немає.
зовсім сама. До мене жіночка приходить, допомагає мені. То вона записала мене сюди на обід. Дуже хочу всім подякувати. Кожен раз їм дякую. Дуже смачно готують, дуже чимні люди. Дуже смачно тут готують. Дуже. Прямо я не можу навіть передати. Дуже добра столова, дуже добре готують. Смачно, що щось свіжесеньке, нема ніяких нарікань. Я дуже задоволена. І колектив, який ходить сюди, я от спілкуюся з людьми, дуже всі задоволені нашою столовою. Ми дуже вдячні і бажаємо, щоб та столова дуже довго працювала, бо тому що вона дуже одиноких людей виручає. Водночас, як зауважує Марія Миколаївна, дістатися до їдальні людям з обмеженими фізичними можливостями досить складно. Якби зробили ту столову десь в центрі, от, а то дуже і що звідси далеко, і звідси дуже погано добиратися. Під'їхати, щоб сюди під'їхати, невозможно. От в зимі злечко, не годин ті. Куди? Туди до гори і туди погано, погано. От якби таку ту столову зробила десь в центрі міста. Любов Гадомська, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Women Teach Makers – рух, метою якого є популяризація IT серед жінок. Тернопільські програмісти організували безкоштовні зустрічі, на яких розповідають про успіхи жінок у сфері інформаційних технологій. Задум у тому, щоб дівчата не боялися пробувати себе в IT-сфері. Ольга Морозюк займається веб-дизайном менше 2 років. Дівчина прийшла на зустріч, щоб розповісти про цю сферу людям, які цікавляться інформаційними технологіями, але не наважуються спробувати себе в ІТ. Каже, професія веб-дизайнер підходить жінкам навіть більше, ніж чоловікам, завдяки творчому складу розуму. Насправді UX-дизайнер, UI-UX-дизайнер – це дуже цікава професія. І сьогодні я хочу поділитися з людьми, розказати, що ж це таке, ці два страшних слова UI і UX. Можливо, комусь стане цікаво, можливо, хтось захоче залучитися. Яка різниця, жінка чи чоловік? Так, в нас різний склад розуму, але, наприклад, в дизайні жіноча сторона навіть є кращою, оскільки ми перфекціоністки. І ми можемо детальніше це все вимулювати, ми зробити можемо просто цукерочку з того сайту, до чого чоловіки, в принципі, можливо, не так здатні. У Тернополі близько 60 IT-компаній, зазначає організатор проекту Діана Данилишин. Жінок, які працюють у цій сфері, трохи більше сотні. Це в 5 разів менше, ніж чоловіків, каже дівчина. Причина такої різниці, за словами Діани, в тому, що жінки мало знають про перспективи в сфері інформаційних технологій, тому вирішила започаткувати ці зустрічі. Це є рух, він називається WTM, тобто Women Tech Makers. Він спрямований на те, щоб залучати людей в IT-сферу, а зокрема дівчат, щоб дівчата не боялися себе пробувати в різних IT-сферах. Це може бути як і веб-дизайнер, так і як і тестер, і також програміст. Юлія Поливка працювала вчителем інформатики, але, каже, переконалася, що в цій професії не зможе реалізувати себе. Зараз вона займається мобільним тестуванням, випробовує, наскільки якісні додатки, які виходять на ринок. Свою роботу Юля вважає цікавою, тому хоче розповісти про неї людям. Це цікава робота, яка гарно оплачується, дає можливості для розвитку, де в цій роботі потрібно постійно вчитися, і думаю, для багатьох це буде цікавим. Багато людей зараз використовують смартфони і мобільні аплікації, які скачують з Google Play або з Play Market на iOS. Щоб ці продукти були якісні, їх потрібно протестувати. Про це я сьогодні розповім. Відвідали першу зустріч майже 50 людей. Окрім лекцій, для учасників підготували інтерактивні вправи, з допомогою яких вони могли краще зрозуміти, як працювати в IT-сфері. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У реанімації помер тернополянин, який випав із 6-го поверху. До лікарні з політравмою в результаті падіння з висоти з переломами ніг та рук госпіталізували жителя Тернополя. За словами начальника слідчого відділення Тернопільського відділу поліції Тараса Сиротюка, за попередньою інформацією, травми 22-річний хлопець отримав внаслідок падіння з 6-го поверху недобудованого приміщення неподалік торгово-розважального центру на вулиці Текстильній. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Врятувати життя хлопцеві медикам не вдалося. Він помер в реанімаційному відділенні, не приходячи до свідомості. Однією з версій даного інциденту є суїцид. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею частиною 1 статті 115 – умисне вбивство.
У Тернополі розстріляли дві собаки. Випадок набув громадського розголосу. Волонтери зоозахисники кажуть, таке поводження із чотирилапами не поодиноке. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Найбільше скарг надходить щодо неналежного утримання собак, вигулювання без повідка та намордника, розповідає начальник відділу адміністративної практики управління патрульної поліції в області Руслан Хом'як. Звернень з приводу жорстокого поводження з чотирилапами менше – 1-2 в рік. Однак недосконале законодавство часто перешкоджає адекватно реагувати на ці виклики, каже Руслан Хом'як. На законодавчому рівні не прописано, що повинен патрульний зробити з цими собаками. Наприклад, якщо це в жорстокому поводженні, скажімо, там прописано, що можна з конфіскацією тварини. Але це коли жорстоке поводження, да, людина поводиться з твариною. А якщо безпритульна тварина, ну, не прописаний механізм, що повинен зробити поліцейський. Волонтерка Алла Ляпандра наголошує, нерідко заяви громадських активістів просто не фіксують. Два випадки вбивства собак зареєстрували, на думку пані Алли, лише тому, що справа набула публічного розголосу. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб цей резонанс не стихав, щоб хоча б був один єдиний прецедент в Тернополі, коли буде доведено справу до логічного завершення. Насправді заяв ми можемо скласти вже талмуди, які ми писали щодо жорстокого поводження з тваринами. На жаль, їх не вносять до єдиного реєстру досудових розслідувань, їх просто повертають, ссилаючись на нестачу доказів, на відсутність складу злочину і так далі. Волонтер-зоозахисник Людмила Чеховська підтверджує, звернення з приводу неналежного поводження з чотирилапами часто ігнорують. Приїхала бригада швидкого реагування, і все, що було, це фіксація в плані, власне, здійснення фотографій на місці і там опитування тієї дівчинки, яка знайшла тіло собаки, все. Говорити зі мною, наприклад, відмовились. Деякі представники правоохоронних органів взагалі відмовились представитись, що, в принципі, порушує законодавство. Також були чіткі, наприклад, ті самі сліди крові, які вели, власне, до місця вбивства собаки. Ніхто навіть не пішов, не поцікавився, а де ж вони, власне, починаються. Прес-секретар прокурора в області Леся Горецька повідомила, розслідування щодо недавнього вбивства двох собак з використанням вогнепальної зброї триває. Наразі винні особи не встановлені. Слідчі вважають, що за результатами балістичної експертизи все-таки можна буде встановити власника цієї зброї, хто стріляв в собак, і він, звичайно, що понесе відповідальність. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Придбати вживаний одяг за зниженою ціною, обмінятися речами чи отримати їх в подарунок можна було на весняному гаражному розпродажі у Тернополі. Була на Garage Sale і наша знімальна група. Чоловічий і жіночий одяг, взуття та аксесуари – усі речі, що не підійшли або набридли власникам, виставили на розпродаж. Учасниця ярмарку «Марічка» принесла кілька десятків речей. Більшість одягу, за її словами, не вживаний, просто не підійшов за розміром. Дещо дівчина готова віддати безкоштовно або обміняти. Каже, прийшла не для того, аби заробити гроші, а щоб поспілкуватися з людьми, які розділяють її захоплення модним одягом. Я думаю, ці розпродажі мають більше комунікабельне значення для людей, поспілкуватися з тих, які цікавляться вбранням, оригінальне, мають свій стиль, ніж дійсно комерційну вигоду. Це таке, знаєте, такий стиль барахолок, якихось гаражних розпродажів, які є в Америці, існують, коли сусіди виходять на вулицю одне до одного, риються, що в кого є, дізнаються нові якісь новини про життя. Оце такого типу вечірка, скажімо, денна вечірка. Взяти участь у розпродажі могли всі охочі. Для цього потрібно було завчасно зареєструватися. Головне, щоб речі, які виставляють на продаж, були у хорошому стані, зазначає організатор Таїсія Антонюк. Це гаражний розпродаж, мета якого розвантажити власну шафу. Це може бути як для жінок, так і для чоловіків. Також обмінятися, щось подарувати, просто позбутися речей, які в хорошому стані, які стильні, які красиві, але, на жаль, вже, скажімо, втратили якусь індивідуальну актуальність. Для Тетяни така акція – нагода звільнити місце в гардеробі, позбутись речей, які давно не носить, і підшукати щось нове. Каже, перевага гаражних розпродажів у тому, що тут можна знайти одяг на будь-який смак.
Я думаю, що це класно, тому що завжди всіх є якісь речі, які ти тримаєш вдома, ніколи не вдінеш або вдінеш тільки раз, а потім можна знайти можливість, може для когось це буде омріяне плаття чи щось таке. Кожен може для себе щось знайти. Тобто різні стилі, немає такого обмеження абсолютно, кожен може знайти для себе якесь, що йому потрібно. Загалом у весняному розпродажі взяли участь 15 осіб. Цьогоріч до акції вперше долучились чоловіки. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У снігу по пояс тернополяни на Говерлі читали заповіт Шевченка. Таку акцію кілька років поспіль організовують представники обласної громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес». Цьогоріч семеро хлопців, незважаючи на майже нульову видимість та сильний вітер, підкорили найвищу вершину України і декламували вірші Шевченка на чотири сторони світу. У такий спосіб юнаки вшановують пам'ять великого кобзаря і робитимуть це доти, поки заповіт не буде здійснений, каже голова організації Микола Мисак. Третій товариський матч футбольного клубу «Нива» на другому тренувальному зборі завершився бойовою нічиєю у протистоянні із чемпіоном Тернопільської області агрономом ОТГ. На перерву команди пішли з рахунком 0-0. Вже у другій половині матчу рахунок відкрили гості. Зрівняли жовто-зелені через 10 хвилин. Після того, як голкіпер Ниви відбив пенальті, його ворота все ж вразив гравець агронома ОТГ виходом сам на сам з голкіпером. Вдало проведена заміна допомогла жовто-зеленим зрівняти рахунок. Матч завершився результативною нічиєю 2-2. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня, головне мирного і сонячного неба. Побачимось!